Корекція мікроциркуляторних порушень в неврології. У нас на зв'язку доктор медичних наук, професор кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Марина Анатоліївна Тріщинська. Марина Анатоліївна, добрий день. Добрий день, рада вітати вас. Навзаєм, будь ласка, вам слово, глядачі зачекалися, я вас не відволікаю. Дуже дякую. Я дійсно дуже задоволена, що першою доповіддю була Наталія Іванівна, оскільки вона окреслила основні підходи, де дійсно порушення кровопостачання або мікроциркуляції має надзвичайно велике значення. Ми з нею спілкувалися вже цього ранку на іншу тему, але я хочу сказати, що порушення мікроциркуляції є як окрема частина тієї теми, яку почали сьогодні в цьому неврологічному блоці. І я б хотіла нагадати деяких місцях і наголосити на важливості цієї теми. І на відміну від попередньої доповіді, в принципі, ми не завжди будемо говорити про такі вже невідкладні стани, але порушення мікроциркуляції присутні і як при невідкладних станах, так і при багатьох неврологічних порушеннях, що мають судинну природу. Якщо ми з вами говоримо про мікроциркуляторні порушення або про саму систему мікроциркуляції, я б хотіла наголосити, що це система дрібних артерій, дрібних вен, капілярів, тобто дрібних судин, які мають найменший діаметр. А також сюди відноситься лімфатична система. Основною функцією мікроциркуляції в нашому організмі, незалежно від того, чи це є нервова система чи ні, є доставка кисню, поживних речовин та відповідно до кожної органа або системи необхідних речовин, які необхідні для специфічних потреб цього органа, цієї тканини, ну, скажімо так, елементів метаболізму. І дуже обов'язковою такою функцією є виведення продуктів життєдіяльності. Я навіть не додавала у перекладі ці стани, але я хотіла звернути увагу, що є завжди наголос у тому, що мікроциркуляція у кожному органі і системі має специфічні характеристики і специфічні функції, які залежать від того, наскільки клітини цього органу або системи потребують рідини, наскільки вони активні у метаболізмі і наскільки активно у цих клітинах відбувається обмін газами та іншими клітинними структурними елементами. Тому мікроциркуляція, не можна говорити про те, що це універсальний механізм, він індивідуалізований, і сьогодні ми дійсно більше уваги приділимо саме нервовій системі. Я, ну, скажімо так, логічно розпочну з центральної нервової системи. Вже сьогодні згадувалися про так званий нейроваскулярний юніт. І коли ми говоримо про мікроциркуляцію, насамперед треба згадати про те, що саме дрібні судини оцього мікроциркуляторної системи головного мозку утворюють таку унікальну структуру, як гематоенцефалічний бар'єр. Але перед цим бар'єром завжди існує, ну саме я і маю на увазі, що незалежно від існування цього бар'єра існує і цей нейроваскулярний юніт. Якщо трошки ретельніше роздивитися його, ви бачите, що всередині завжди знаходиться дрібна судина, яка складається з одного шару ендотеліоциту, тобто ендотелій, який має специфічні з'єднання між клітинами, які дуже щільні і потребують дуже багато енергії для того, щоб пропускати через ендотеліоцит або не пропускати якісь необхідні або навпаки непотрібні клітини або біологічно активні речовини або взагалі речовини, чи то буде кисень, чи то буде глюкоза, чи то будуть якісь інші потрібні моменти, а також електроліти. Далі йде базальна мембрана і перицит. Перицит, який забезпечує трофіку як самої нервової тканини, так і регуляцію тих елементів, які проникають уже у безпосередню нервову тканину. Далі ви бачите, що це такі якби ножки, які огортають ендотеліоцити, це астроцити, тобто на правому малюнку ви бачите, вони такого бузкового кольору, а якщо говорити про інші малюнки, то ви бачите там зазначення астроцити трошки жовтого кольору. Таким чином, якщо ми говоримо про гематоенцефалічний бар'єр,
окремо від мікроциркуляторного русла ми говорити про нього не можемо. Але специфікою мікроциркуляторного русла в центральній нервовій системі, в головному мозку, є саме гематоенцефалічний бар'єр, який складається з таких багатьох шарів. І тільки далі, всередині оцього всього процесу, знаходиться десь нейрон, до якого, скажімо так, доходять поживні речовини, кисень і інші елементи з кровоносної, ну, з крові через ці клітинні структури. Якщо десь відбувається погіршення функції цих структурних елементів, відбувається і порушення гомеостазу у центральній нервовій системі. А таким чином ми говоримо про те, що мікроциркуляція, саме циркуляція в клітин в головному мозку має надзвичайне значення для підтримання нормальної функції головного мозку. Я також користувалася монографією в своїй роботі, це Cerebral Circulation, яка має надзвичайно багато вже перездань, і ви бачите, що 11-та глава саме присвячена церебральній мікроциркуляції. Якщо подивитися більш ретельно на церебральну мікроциркуляцію, ми говоримо про те, що нормальна функція, нормальний стан мікроциркуляторного забезпечення головного мозку забезпечує і нормальне функціонування головного мозку, і навпаки. Якщо не буде добре виконуватися функція на цьому етапі, то і порушення функції головного мозку може не зразу виникає, а через якийсь час, але це шлях до виникнення тих станів, захворювань, процесів, які відбуваються в нервовій системі, і ми іноді говоримо, що ми не знаємо, чому так виникло, чому виникла така ситуація. Ви бачите, що і морфологія, і функція мікроциркуляції в центральній нервовій системі пристосовані до того, щоб регулювати кровотік, проникненість кровоносних судин, а таким чином забезпечити нервові клітини всім необхідним. І оця система є основою регуляції мозкового кровотоку і відповідно реакції на зовнішні чинники для того, щоб гомеостаз в головному мозку був збережений на, ну, скажімо, достатньому рівні. На цих на мікроциркуляції замикається і метаболічний, і міогенний, і ендотеліальний, і нейрогенний механізми контролю церебральної циркуляції. Надзвичайно велике значення останнім часом приділяється астроцитам, які забезпечують оцей зв'язок, точний, швидкий зв'язок між зміною активності нейрона і регуляцією мозкового кровотоку. Якщо не буде відповідати достатня кількість притоку крові, поживних речовин, кисню до нейрона під час його роботи, не буде виконуватися та функція, яка від нього потребується, залежить, і таким чином не буде виконуватися взагалі функція головного мозку на тому рівні, на якому вона потрібна. Таким чином ми говоримо про двонаправлене спілкування між нейронами, глією, тобто клітинами, які знаходяться між нейроном і судиною, і мікросудинами. Саме мікросудини в цьому значенні мають надзвичайно велике значення. І ще на що я хочу наголосити. Ми, на жаль, можемо з вами подивитися, тобто візуалізувати лише ті судини, які мають набагато більший діаметр. Оці маленькі судинки, ми на них подивитися, оцінити їх функцію не можемо. Ми можемо тільки догадуватися, в якому вони стані знаходяться, або дивитися на ті процеси, вже, які, на жаль, виникли в процесі їх ураження, і таким чином говорити про стан мікроциркуляції. Нейрони головного мозку надзвичайно чутливі до іонного складу позаклітинної рідини. І саме адекватна проникність або навпаки непроникність гематоенцефалічного бар'єру мають надзвичайно велике значення для нормального функціонування нейронів. Таким чином для нас дуже важливо забезпечити або попередити виникнення порушень і на етапі саме порушень мікроциркуляції і таким чином гомеостазу тканини, нервової тканини в центральній нервовій системі. В принципі, що ще в цьому
має значення стан ендотелію, який стан ендотелію має надзвичайно важливе значення не тільки тому, що він сам по собі є органом, який виділяє багато активних речовин, направлених на регуляцію кровотоку, але і гомеостазу судинної системи і крові, але в даному випадку надзвичайно щільні сполучення між ендотеліоцитами забезпечують цей бар'єрну функцію і регулюючу функцію, те, що пропускати, а що не пропускати. І, як ви розумієте, вони надзвичайно енергозатратні, ці процеси. Тому гіпоксія, недостатність енергії навіть на судинному рівні мають надзвичайно велике значення для адекватної функції ендотелію і його так званої пропускної можливості для підтримки гомеостазу нервової тканини. Таким чином, зміни у мікроциркуляції, ви бачите, пов'язані зі старінням, нейродегенеративними захворюваннями. Саме ці стани, які ми намагаємося відтягнути, попередити, не допустити. І одним з ключових моментів в цих процесах є саме мікроциркуляція головного мозку. Якщо говорити про центральну нервову систему, про головний мозок, я не можу не звернути вашу увагу, ви бачите, цікавий стан, який на сьогоднішній день є відносно новим, ми вже багато про нього говорили, але це захворювання дрібних судин головного мозку. Ви бачите, що якщо говорити про судинні ураження головного мозку, саме захворювання дрібних судин і як результуючи виникнення дрібновогнищевого ураження головного мозку, на їх, скажімо, долю припадає більше 50% судинних захворювань або якогось часу, в якому знаходиться головний мозок нашого майбутнього пацієнта. Хочу звернути вашу увагу, що хвороба дрібних судин або small vessel disease є досить актуальним процесом на сьогоднішній день через те, що це, в принципі, є основою не тільки для розвитку дрібних вогнищевих уражень, таких як лакунарні інсульти, але і судинної деменції, судинних когнітивних порушень. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що мету, ну, скажімо так, мішенню для цього ураження, в цьому захворюванні є саме ті ж самі судини дрібного калібру – це артеріоли, капіляри, венули і, вирогідно, лімфатична система, які ми сьогодні з вами описували як складові частини мікроциркуляторного русла. Надзвичайно різноманітні клінічні прояви у цих станів – це і німі вогнища, які ми виявляємо при нейровізуалізації, і ми говоримо про те, що це вже цереброваскулярні порушення. Це і когнітивні порушення, це і депресивні зміни настрою навіть до судинної депресії. Це рухова симптоматика з порушенням ходи, порушенням сечовипускання, тобто це як аналог на сьогоднішній день описується хвороба Бенсвангера, і надзвичайно негативне таке підґрунтя для гострого інсульту. Я перепрошую, але можна виключити звук? Я перепрошую, Іван Захарович, чи можна у вас звук виключити? Наступне, про що б я хотіла звернути вашу увагу, що насамперед цей стан не такий вже й новий, як ми хотіли б розуміти, а ми багато років вже його описуємо як інші стани, які називалися лише по-іншому, це і хвороба Бенсвангера, і субкортикальна лейкоенцефалопатія, але на сьогоднішній день ми можемо візуалізувати і, скажімо так, довести те, що уражаються більш дрібні судини. Це розширення переваскулярних просторів, це лакунарні інфаркти, це гіперінтенсивність білої речовини, це атрофія як зовнішня, так і внутрішня, це мікрокрововиливи. І всі ці стани є доказом того, що ми маємо ураження дрібних судин. Як я вже говорила, на жаль, ми не маємо змоги подивитися на судину, ми лише можемо констатувати той факт, що ця судина вже уражена і вона викликала структурне порушення функції головного мозку. Структурне і функціональне порушення.
Якщо ж ми говоримо про, знову ж хочу наголосити, що якщо ж ми говоримо про те, що насамперед уражається при цьому, це сам насамперед ендотелій тих судин в тому органі, який нас найбільше цікавить. Зараз нас цікавить ендотелій церебральних судин. І як я вже говорила, про головний мозок ми вже говорили про гематоенцефалічний бар'єр, і я хочу тільки в контексті ураження дрібних судин, тобто small vessel disease, наголосити на тому, що при порушенні функції ендотеліоцитів, тобто одного з основних компонентів гематоенцефалічного бар'єра, тобто основної з компонентів структурної одиниці саме мікроциркуляторного русла головного мозку, ми маємо насамперед ураження олігодендроцитів. Олігодендроцити забезпечують мілінізацію нервових структурних елементів, тобто ми говоримо і про відростки тих же самих нейронів та інших структур, але ми говоримо насамперед про це, і таким чином ми говоримо про одну з таких якби механізмів виникнення демілінізації, чи то викликаних зовнішніми чинниками, чи то буде судинний компонент, чи то буде аутоімунний компонент, чи то будуть викликані віковими змінами, генетичними змінами. Але олігодендроцити вражають найпершими. І таким чином, коли ми бачимо у цих пацієнтів вогнище демілінізації, особливо в білій речовині, ми це розцінюємо як ознаки ураження дрібних судин головного мозку. Але ми з вами, як неврологи, розуміємо, що порушення мілінізації призводить до порушення проведення нервового імпульсу і таким чином порушення взаємозв'язків між різними структурами головного мозку. Якщо ж говорити про такі патогенетичні механізми цього процесу, то вважається, що це виникає через те, що виникає порушення проникності гематоенцефалічного бар'єру, він стає якби проникним, не повністю, але він якби протікає, і це дає можливість рідині насамперед проникати в більшій кількості в речовину головного мозку, викликати напряг. З цією рідиною проникає в цей переваскулярний простір ще фібриноген, який як фібрин або як амілоїдні бета-бляшки відкладається вздовж судин. А ми з вами знаємо, що ці процеси ми спостерігаємо при таких нейродегенеративних захворюваннях, як, наприклад, хвороба Альцгеймера. Тому це наштовхує нас на таку думку, що значення мікроциркуляції в головному мозку, в центральній нервовій системі, з віковими змінами, з наявністю судинних факторів ризику, має надзвичайно велике значення, що говорить про актуальність впливу на мікроциркуляторне русло і його корекцію. Як що говорити про формальності, то в принципі хворобу дрібних судин ми все рівно будемо відносити до хронічної ішемії мозку. Да, це буде хронічна ішемія, яка виникає за рахунок порушення саме функції дрібних судин. Це порушення все рівно призведе до метаболічних, судинних, структурних порушень. Це порушення мембранної цілісності, іонного транспорту, недостатність медіаторів, хронічна недостатність кровотоку призводить і до відповідно енергетичного дефіциту і, в принципі, до таким чином дисфункції ендотелію локально або більш розповсюджено в головному мозку. Якщо подивитися на ці фармацевтичні заходи, які пропонують нам використовувати при хворобі дрібних судин, то дійсно це і антитромбоцитарні, і препарати, які впливають на судинні фактори ризику, але нас більше цікавить саме такий більш прицільний вплив. Це і скажімо так, нормалізація функції ендотелію за рахунок нормалізації виділення оксиду азоту. Це фосфодістерази-інгібітори, ксантін-оксидази-інгібітори, ну і достатня кількість тих вітамінів, мікроелементів, які беруть участь як кофактор в метаболічних процесах головного мозку. В даному випадку я хочу звернути увагу на те, що ми досить часто з вами використовуємо препарати, які тут перераховані, наприклад, ті, що
що є інгібіторами фосфодіестерази, наприклад, пентоксифілін. Пентоксифілін – це взагалі унікальна молекула, унікальний препарат, який просто треба, скажімо так, використовувати з патогенетичним підґрунтям, куди, коли, навіщо і в кого. Тому, коли ми дивимося про ці механізми впливу пентоксифіліну, які перераховані, наприклад, в такому досить широкому значенні, то ви бачите, що для нас дуже важливо не тільки вплив на саму судинну стінку, що ми маємо, ми впливаємо ще на клітинні елементи кров'яного русла, для того, щоб ми могли з вами забезпечити достатню оксигенацію крові, яка страждає від тканини, яка страждає від гіпоксії. Більше того, якщо ми говоримо безпосередньо про головний мозок, за рахунок досліджень, які були проведені, було доведено, що він досить сприятливо впливає на біоелектричну активність центральної нервової системи, що говорить про його регулюючий вплив і на рівні судин, і на рівні клітинних елементів крові, які несуть кисень та інші позитивні моменти в тканини головного мозку. Коли я говорю про те, в якій формі давати препарат, це дуже важливо, оскільки пентоксифілін – унікальна молекула, яка досить чутлива до зовнішніх чинників, і використання його як інфузійний розчір на розчині рінгера лактату дає взаємопотенціюючу дію, яка забезпечує зменшення негативних впливів, які потенційно могли б виникнути внаслідок швидкої, наприклад, надмірної введення пентоксифіліну, тому що в нього є дуже цікава функція. Він відкриває ті капіляри, які заблоковані або не працюють, і таким чином підвищує оксигенацію кровопостачання в тканину. Іноді організм тканина до цього не готова. Але якщо це проводиться інфузія по інструкції на розчині рентгенолактатному, то ці процеси відбуваються повільно і, скажімо так, для тканин більш доброзичливо. Він гальмує агрегацію тромбоцитів, еритроцитів, підвищує еластичність еритроцитів, що надзвичайно важливо для реологічних властивостей саме крові. І таким чином підвищення оксигенації тканин, які і так страждають від гіпоксії. А знову ж нагадаю, в головному мозку капілярів надзвичайно невелика кількість, їх тільки скільки достатньо для цієї тканини. Якщо виключаються з кровотоку якісь капіляри за якихось патологічних процесів, це дійсно відображається не тільки на функції, але й на структурі. Таким чином для нас дуже важливо використовувати препарати, які на це впливають, попереджують, компенсують. Про неврологію взагалі я хочу звернути вашу увагу, що на мікроциркуляторне русло ми звертаємо увагу ще й на, скажімо так, на більш периферічному процесі. В нас є досить такий великий пул захворювань, які ми називаємо дорсопатією. Ви знаєте, що є особи, які до цього найбільш сприйнятливі, тут є фактори ризику. Є різні рівні, на якому може вражатися, скажімо так, наш хребет і оця структурний елемент у вигляді і кістки, і хрящових елементів, і м'язів, і судин, і нервових тканин. Тому я хочу звернути вашу увагу, що для нас надзвичайне значення має саме дві позиції. Перша – це цервікокраніологія, де, можливо, і судинний компонент має надзвичайно трошки більше значення, ніж в інших частинах хребта, за рахунок того, що в шийних хребцях ідуть іще артерії, які кровопостачають головний мозок, там є надзвичайно виражене вегетативне симпатичне сплетення, і подразнення цього сплетення може викликати синдром хребтової артерії, викликати ангіоспазм і таким чином викликати відповідні симптоми. Але перед тим, як це все запустити, нейродегенеративні процеси, дегенеративні процеси в кісткових, в сполучній тканині структурах має саме, скажімо так, підґрунтя, це порушення мікроциркуляції. І якщо ми на ці процеси будемо впливати прицільно, ці процеси або будуть відтягуватися, гальмуватися і не викликати такі гострі порушення, які ми можемо мати, наприклад, якщо не приділяти цьому увагу. Якщо ж ми говоримо, наприклад,
нижній ділянці спини, то хочу звернути вашу увагу, що приблизно 85% це неспецифічний біль, який саме порушен з мікроциркуляцією, ішемізацією м'язів і інших структурних компонентів, які сюди втягнуті. І саме вплив на мікроциркуляцію будуть мати надзвичайно важливе значення для того, щоб розімкнути це поручне коло. Ну, якщо говорити поступово, то що у нас є пусковим механізмом? Порушення трофіки, мікроциркуляції кісткової хрящової тканини. Дегенеративні процеси хребту в кістковій тканині призводять до остеоартрозу. Остеоартрозу як великих суглобів, це між тілами хребців, так і брудних суглобів. Це призводить до того, що виникають багатокомпонентні порушення мікроциркуляції, і таким чином виникає, скажімо так, патогенетичний механізм, дуже велике значення має мікроциркуляторне порушення і таким чином погіршення трофіки кісткових, хрящових тканин і м'язевих тканин. От коли ми говоримо про м'язеві порушення, і пусковим механізмом буде і дегенеративні процеси в хребті, то саме спазм м'язів, стиснення вен, а потім і артерій, подразнення нервових закінчень, які призводять до імпульсації у відповідний сегмент спинного мозку, призводить до порушення мікроциркуляції у м'язах, і якщо цей процес не розімкнути цей патологічний круг, ми маємо ще міофасціальний болевий синдром, який на першому плані дійсно буде саме больовий синдром, але в основі лежать мікроциркуляторні порушення і ішемія, що виникає тільки підсилює ці больові процеси. Якщо ж ми говоримо про вплив тих дегенеративних процесів, що відбуваються в хребті і в суглобах хребта, і впливають на корінці, то крім того асептичного запалення, яке має надзвичайне значення у виникненні больового корінцевого синдрому, ми маємо ще таке, як радіоішемічний синдром, тобто синдром, зв'язаний з стисненням венозних сплетень, на жаль, і артерій, які погіршують кровопостачання корінця, і таким чином маємо такий радикулярний синдром, в основі якого лежить судинні порушення. Не забуваємо, що дрібні судини забезпечують трофіку кровопостачання і взагалі периферійних нервів, тому в будь-якому синдромі, який виникає внаслідок ураження периферичних нервів або корінців спинного мозку, завжди присутній і оцей порушення мікроциркуляції, на який треба впливати для того, щоб зменшити біль і зменшити ті наслідки, які виникають. Це демілінізація і, на жаль, ішемізація, яка може мати незворотній характер. Таким чином, коли ми говоримо про лікування оцих станів внаслідок радикулоішемії, дуже важливо нам треба впливати на мікроциркуляторне русло для того, щоб попередити оці незворотні зміни. Ви бачите, що в протоколи лікування DORSAL-D входять препарати, які покращують, верніше, напрямок для покращення мікроциркуляції, регіональної гемодинаміки і зменшення венозного застою. І, в принципі, в даному випадку, крім латрена, тобто препарата пентоксифіліна, я хотіла б вам запропонувати використання реосорбілакту, препарату, який дійсно впливає на рологічні властивості крові і зменшує порушення в мікроциркуляторному руслі за рахунок достатньої кількості і рідини, і, скажімо так, корекції метаболічних процесів, які виникають в ішемізованих тканинах. Дуже важливо це вплив на прекапіляри і, скажімо так, на сфінктери цих прекапілярів для того, щоб найкраще забезпечити оксигенацію і доставку поживних речовин у тканини за рахунок розкриття мікроциркуляторного русла. В принципі, ми про ратрен з вами говорили, я просто хотіла б наголосити, що вплив на клітинні елементи, на реологічні властивості крові ми можемо мати за рахунок різних факторів. І я не можу не сказати про необхідність впливу на ендотелій
який має надзвичайне значення не тільки як бар'єрний, але як ендокринно-паракринний орган, який виділяє в кров'яносне русло, в саму товщу судини, біологічно активні речовини, які гальмують агрегацію тромбоцитів, підвищують еластичність еритроцитів, покращують реологічні властивості крові і впливають на здатність судин до розширення. Таким чином ми регулюємо і тонус судин, і анатомічну цілісність судин, і функції запалення місцевого, і гемостазу, що надзвичайно важливо в умовах асептичного або септичного запалення, в умовах вазоспазму і наявності судинних факторів ризику. Таким чином ми вирівнюємо оці ваги, які є за рахунок дисфункції ендотелію, тобто ми намагаємося відновити цей баланс для того, щоб виконувалася основна функція корекції локально судинних процесів, тобто ми говоримо про гомеостаз внутрішньосудинний, і локально це буде мати значення безпосередньо в цих місцях, про які ми говорили. Це і центральна нервова система, і периферична нервова система, і тільки її початок, як корінці, наприклад, спинного мозку. Для того ми впливаємо саме на мікроциркуляторне русло. З цією метою ми можемо застосовувати такий, скажімо, тройну терапію в залежності від важкості стану, або, скажімо так, мати поступові якісь впливи в залежності від основної ланки патогенезу в тому чи іншому плані. Дякую за увагу. Якщо виникли запитання, дуже прошу. Запитання є, буду озвучувати. До прикладу, які препарати використовувати при тривалих неврологічних розладах при постковідному синдромі? Якщо говорити про термін тривалі неврологічні розлади, то тут можна говорити годинами. Тому або уточніть питання, в саме якому місці ці тривалі неврологічні розлади і якого вони характеру. Якби я міг у наших глядачів в текстовому варіанті уточнити запитання, я б уточнював. Я розумію. Дуже але, часто. Але, розумієте, якщо говорити про те, що у пацієнтів після ковідної інфекції можуть виникати всі ті стани, які ми сьогодні з вами перераховували, про які ми говорили, то, в принципі, і лікування, яке зазначалося, використовується і рекомендується саме в цьому. Тому що, якщо ми говоримо про ковідну інфекцію, то вплив на мікроциркуляторне русло є одним з механізмів впливу ковіду на організм, і тому в даному випадку ми маємо всі, скажімо так, речовини впливу, тобто всі ці препарати можна використовувати. Марина Анатоліївна, я вам можу тільки подякувати і, знову ж таки, переадресувати вам ті слова подяки, які прописують в нашому чаті. Дякую, що сьогодні до нас доєдналися і проконсультували наших глядачів.